Проєкт «Культура ОН-ОФ» – цифрові мости, націлений на допомогу локальним представникам культури та туризму із віддалених районів Хмельницької об'єднаної територіальної громади. Головна ціль проєкту – навчити місцевих представників працювати у нових цифрових форматах. Чому ОТГ? Тому що, в принципі, в містах достатньо багато є активістів, є культурні діячі, які і так працюють. В принципі, в них є оці скіли, які потрібні, і вони і так розвивають свої міста. А там далеко, в ОТГ, де майже і немає можливості ще доріг, в принципі, у людей не так багато є знань, не так багато навичок. Так як проєкт спрямований на оцифрування культурних пам'яток, то і місце для зустрічі організатори проєкту обрали особливе. На перетині колишніх вулиць Олександрівської та Старобульварної. Тут у 1911 році була триповерхова будівля неймовірної краси, яка стала торговельним центром. Та у 1941 році будівлю було знищено, і до нашого часу збереглась лише одна її фотографія. Ми хочемо донести, що дуже важливо оцифровувати саме такі культурні пам'ятки, саме ті місця, такі туристично привабливі нашої області, дуже важливо зафіксувати і саме популяризувати. У межах проєкту відбудуться зйомки 5 відеокліпів українських музикантів, які будуть записані у найцікавіших місцинах Хмельницької ОТГ. Ми поки що взяли Бакоту, взяли Самчики, Чорний острів, Антоніни і Жванець. Чому ми завдяки мистецтву хочемо привернути до туристів? Тому що це такі перші кроки для сталого розвитку. Іде спочатку митці заходять, роблять промоцію, іде турист, а далі вже місцеве локальне населення дивиться, ага, є турист, можна його треба годувати, селити. Організатори проєкту таким чином планують об'єднати сучасність та архаїку, розкривши унікальний культурний та туристичний потенціал віддалених сіл та містечок.